говорять, пижмо бальзамічний. Тому що, дивіться, квіточки похожі, як у пижми. У звичайної пижми, правильно? А от листя, ні, і аромат не такий. Дивіться, листя яке, бачите? Це кануфер. Кануфер, кануфер. Пижмо бальзамічний. По-різному його називають, але дуже він лікуючий. Ну, аромат. І чуть-чуть нотки є у той пижми звичайної, такі, знаєте, як листочки в неї такі, такі темно-зелені вони і потріпані листочки. Але квіточка, да, схожа. Да, тому хто хоче, дивіться, які шикарні кущі, можна писати, пишіть мені в особисті повідомлення. Продам, все продам. До речі, питають мене, чи продаю я півонії. Півонії у мене мільйон і трошки. Значить, півонії є домашні. А в сезон продажу Голландії будуть ще й жовті. Ну, або якісь цікаві кольори, сорти з Голландії. Дякую вам усім, що дивитеся мої відео. І замовляєте в мене рослини. Ще у мене гібіскус є кімнатний по 100 гривень. Такі шикарні!